Привіт, друзі, з вами Чупаклець. Отримав від вас кілька листів і вирішив зробити ще одне додаткове відео з поясненнями, з деякими роз'ясненнями про всяк випадок. От, давайте почнемо. Перше питання. Розкажіть про себе. Можуть задати, звісно, на будь-якому етапі співбесіди. Тобто це не, як так сказати, якщо, наприклад, у вас буде декілька етапів співбесід, не обов'язково це питання задасть тільки HR. Звісно, HR це питання задасть, але якщо у вас буде наступна співбесіда з QA-спеціалістами, то вони теж також можуть це питання задати. От просто і ви відповісте. Я впевнений, що якщо ви зможете відповісти HR на це питання, то і QA-спеціалістам також зможете відповісти. Звісно, це логічно, якщо ви тільки знайомитеся і перший раз бачите один одного, то звісно, вам таке питання можуть задати. От попросити розповісти про себе трішки. Але звісно, що, наприклад, співбесіда з QA-спеціалістами, то 90-95% часу такої співбесіди з QA-спеціалістами буде саме з'ясування ваших знань та навичок. От. Тим не менше, треба мати на увазі, що вас можуть спитати і задати таке запитання. От, у мене були випадки, коли QA-спеціалісти взагалі в мене нічого не питали, одразу починали з мого резюме задавати питання по саме тому, що я знаю, чи не знаю, там, чи уточнювати, що я саме робив в такому плані. От. Другий момент, який я хотів зробити уточнення, це стратегія як кваліфікований спеціаліст. Звісно, коли у вас з'явиться досвід, це не означає, що треба стукати себе у груди і казати, що ви класний спеціаліст. От, це, як би мовити, так би мовити, треба цю стратегію застосовувати обачно. Я б сказав, от ідеальний варіант застосування цієї стратегії. Десь через 2-3 роки, якби після 2-3 років досвіду роботи в QA, до вас, наприклад, в LinkedIn профайл почнуть писати HR інших компаній, з повідомлення будуть такого плану, що вітаю, у нас є така вакансія, чи вам вона цікава, будь ласка, напишіть мені. От. Звісно, що коли звертаються до вас, відповідно, ви відповідаєте, пишете, якщо там вам цікава ця вакансія, то відповідно я вважаю, що чому б не пройти співбесіду. Якщо вам зроблять офери, це буде офер з дуже хорошим умовами, чому б і не погодитись на такий офер. Але знову ж таки, інша сторона медалі – це поточний роботодавець. Деякі роботодавці дуже так вороже ставляться до співробітників, до спеціалістів, які проходять співбесіди в іншій компанії. От. Особисто я вважаю, що це безпідставно, тим більше в більшості випадків ви як ФОП, фізична особа-підприємець, у вас фактично свої затрати всі практично винесете самі, вам не компенсують в більшості випадків страховку. Також в багатьох випадках ви платите за своє навчання самостійно і за свій розвиток. Тому я вважаю, що якщо вам пропонують кращі умови, то треба на них погоджуватися, і це розумно, і треба йти вперед, треба розвиватися, шукати кращих можливостей, де ви зможете розкритися, отримати більше цікавого досвіду, отримати кращі умови. Я вважаю, що це абсолютно адекватно, тим більше, що у нас не Японія, де роботодавець забезпечує співробітника всім, починаючи від страховки, закінчуючи
виплатами на окремий пенсійний рахунок. От. Тому таке, то таке. Я б порадив тут вам просто, якщо вам пропонують співбесіду, або брати відпустку і проходити під час відпустки співбесіди, або у вільний час. Тобто небажано казати там, наприклад, відпрошуватися з роботи, так, у свого керівника, у свого менеджера чи тімліда. Звісно, що якщо ви таке зробите і в робочий фактично час підете на співбесіду в іншу компанію, то, звісно, в такому випадку у вас можуть бути проблеми. Я б радив вам або у вільний час, або під час відпустки. Те, що ви робите у свій вільний час, це ваша особиста справа, і тут вже ніхто жодного права вам не може дорікати чимось. От. Тому я завжди, зазвичай, прошу призначати час, наприклад, на вечірні години. Я просив, наприклад, кілька разів, щоб там на 7 чи 8 вечора проводити співбесіду. От. І в більшості випадків люди з розумінням ставилися. Більше того, не обов'язково це буде особиста зустріч, можна зробити скайп-кол, так, і поспілкуватися. Тому це я вважаю не проблема. От. Ну, то таке. Це декілька порад і роз'яснень. Далі мені ви просили, писали мені, щоб я зробив окремий слайд, де я зробив summary ресурсів для пошуку роботи. От, в принципі, більшість про них я казав. LinkedIn обов'язково створіть там профайл. Skype аккаунт теж треба мати Skype свій, і відповідно ви зможете шукати HR спеціалістів інших компаній і звертатись до них напряму з приводу вакансій. Dou, там ви теж можете знайти багато вакансій. Ресурс Genie теж досить корисний. Ви створюєте там свій профайл. Там не видно ні вашого імені, ні вашого, скажімо так, фото. Ви створюєте свій профайл, там ваша посада, ваш приблизний досвід, так, скільки рогів, і бажана зарплатня. І роботодавець, який шукає собі спеціаліста, він бачить, і якщо йому в першу чергу подобається той рівень зарплати, який, тобто ви збігаєтесь по ціні, так, він вам пише, що є така вакансія. От, це дуже корисний ресурс, я б сказав. Він вам пише, і якщо вам подобається вакансія, ви відкриваєте йому доступ до свого профайлу, він бачить ваше резюме, і вже відповідно ви більш детально спілкуєтесь. Ну і звісно, робота.ua, там теж можна знайти вакансії. От, не найкращі зазвичай, але тим не менш, це теж ресурс. І Headhunter. Я порадив на роботі і на Headhunter просто мати свої профайли і там, наприклад, налаштувати видимість для компаній, які вам подобаються, щоб вони могли зайти, побачити там і написати чи зателефонувати вам. От. Давайте подивимося ці всі ресурси. От LinkedIn, все просто, гуглите, заходите, створюєте профайл свій, от. Джині так само. Створюємо, гуглимо, заходимо, створюємо профайл. От. До аналогічно ви там можете створити свій профайл, підтягнути LinkedIn. Тобто, якщо у вас буде темплейт резюме, от можете взяти з попереднього відео, адаптувати для себе, то ви, в принципі, все зможете зробити досить швидко. Це елементарно, копі-пейст. І у вас будуть на всіх цих ресурсах, і на роботі, і на HeadHunter, у вас будуть відповідно свої резюме. От, і свої профайли, і відповідно це розширить ваші можливості пошуку. Три основних, я б сказав, це LinkedIn, Skype, Dou і Genie. LinkedIn і Skype я об'єдную в один, так би мовити. От. Бо одне з іншим пов'язано. Наприклад, якщо там HR
спеціаліст не приймає там якийсь час ваш реквест, ви можете знайти її в Скайпі і написати їй напряму чи йому. От. І останній момент, це який я хотів сказати, також книжки спитали, які книжки краще прочитати. Оце перелік книжок, які б я радив. От. Перша це книжка Святослава Кулікова, це білоруський спеціаліст QA, от, досить відомий. Тестування програмного забезпечення базовий курс. Я б сказав, що в цій книжці практично все, що треба знати джуніор-спеціалісту, є. ISTQB Foundation Level Syllabus, Rex Black і Dorothy Graham Foundations of Software Testing. Ця книжка, в принципі, це розширена версія сілабусу ISTQB. Книжка Лі Копленда Practitioner's Guide to Software Test Design і Kanner Testing Computer Software. Оце 5 книжок, які б я радив. Ну і плюс в тому, що всі вони є в відкритому доступі, ви можете загуглити їх і знайти. І це вам невеличке завдання. Погугліть, знайдіть ці книжки. Це робиться дуже просто. Давайте повернемося до браузера. От, бачите, Куліков, тестування, написали це, і одразу вам тут і на прямий референс вам на пряме посилання на PDF-версію. Також є тут, бачите, сайт Святослав Біс, це сайт Святослава Кулікова. Тут знову ж таки абсолютно безкоштовно ці книжки у відкритому доступі, і ви можете їх собі завантажити і прочитати. Тут є типографська версія і версія, яка постійно змінюється, апдейтиться. От. В такому плані аналогічно ви можете знайти всі інші книжки. Ну, в принципі, на цьому все. Я практично все, що хотів сказати, ні, все, що хотів сказати, сказав. Бажано всі ці книжки прочитати, ну, можливо, не всі, але хоча б три. Я порадив Кулікова, ISTQB Syllabus, Черекса Блека і Лі Коупленда. От, на ваш розгляд, якщо ви прочитаєте всі, це буде велетенський плюс, от, для вас. Ви зможете посилатися на ці книжки, на ці ресурси під час співбесід, і це буде більш так авторитетна, можна сказати, відповідь. От в такому плані. В принципі, на цьому все. Це, в принципі, я думаю, останнє відео з пошуку роботи. Далі ми повернемося до QA, будемо поглиблюватися, поглиблювати наші знання. От, сподіваюсь, відео було корисним. Дуже вам дякую, що дивитесь, і до наступних відео.